Полювання на майно літніх людей. У масках зі зброєю та ножем вони вдираються до будинків. Ні поважний вік господарів, ні що інше не зупиняло розбійників. Та літні люди також не промах, можуть дати відсіч зловмисникам. Навіть так, що ті повтікають. Така історія сталася на Сумщині, у селі Воронівка. Особисто мене вона насправді вразила. А було все ввечері, коли господарі будинку сиділи у столові, чекали сина з невісткою, дивилися телевізор. А потім побачили таку картину. Під'їжджає машина, бачимо, що діти приїхали, ми пішли з чоловіком у кухню вареники кидати, варить. Чуємо крик, син кричить, і крики непонятні. Серце відчуло щось неладне, вискочив з будинку чоловік. Жінка, як вірна дружина, вибігла за ним. Зараз її слово. Чоловік нападає на, перед чоловіком стоїть з ножом. На сина напав другий, я на третього набросилася. Ну і вони потікали. Я стала кричати, що приїде зараз міліція. Побачила озброєних розбійників і тільки уявіть, не злякалася, накинулася на одного з них, почала кричати. Так вони і потікали. Але недалеко, на околицю села, продовження зловмисників затримали правоохоронці. Їх третього спільника ще розшукують. Якщо у попередній історії злочинці полювали на літніх людей, то у Києві нападник обрав жертвами дітей, коли ті поверталися зі школи просто серед білого дня. Не лякайтеся, адже небезпека у минулому. Столичні поліцейські чоловіка затримали. Востаннє він напав на школяра просто у під'їзді будинку. Більше подробиць розповість його мама. Слухаємо. Подошел к подъезду, за ним шел молодой человек. Спросил его, есть ли у тебя ключики. Ребенок проигнорировал. Поднялся в подъезд, вызвал лифт привычно. Этот парень схватил его за шею, зажал в углу и сказал, считай до трех, отдавай телефон. Дитина не сперечалася, віддала коштовний телефон та пішла додому. Її нападником виявився 19-річний хлопець. Раніше він неодноразово грабував школярів. У наступній історії з Черкас мова піде про автокрадія. Події, які розгорнулися тут, я б назвала доволі незвичними. Чоловік здав свою іномарку на ремонт. Він навіть запідозрити не міг, що крадієм його авто виявиться майстер, який ще днями її ремонтував. Злодій знайшов запасний комплект ключів, ними відкрив дверцята іномарки та поїхав немов на своїй. Зловмисник намагався продати даний автомобіль за 10 тисяч гривень, про що стало відомо про працівника. Вони прибули на місце події. Під час спілкування з даним громадянином було встановлено, що документи даного громадянина на автомобіль відсутні. На цих кадрах автокрадій зізнається у скоєному. Каже, що гроші хотів витратити на наркотики. Що цікаво, власник цієї автівки навіть і не помітив, що її викрали. Як на мене, дуже пощастило чоловіку. Автомобіль знайшли і зайвих переймань не було. А неподалік Черкас, у селищі міського типу Катеринопіль, виднівся густий чорний дим на території школи. Першим його помітив охоронець, викликав пожежних. Ось подивіться, просто зараз вони намагаються взяти гору над вогнем. А горить господарча будівля у школі. Завдяки оперативній роботі вогнеборці вогонь не поширився на сусідню трудову майстерню. Неспокійним день виявився і у рятувальників зі Львова. Особисто жахливий він став для місцевих мешканців багатоповерхівки на вулиці Виговського. Мені складно уявити, що вони пережили. Адже спочатку на третьому поверсі стався вибух, а потім і пожежа. Наслідки ви самі бачите – вибиті шибки, двері та кіптява у кімнатах. Тішить, що ніхто не травмувався і ніхто не постраждав. Причину вибуху поки не називають.